Всім привіт, дорогі глядачі і підписники мого каналу, з вами Андрій. І ми продовжуємо грати Sherlock Holmes Crimes and Punishments. У нас тут таємнича справа із рослинами. Вот алкалоїд, який я, блін... А ні, це реактив Вагнера. Фак. Алкалоїд, походу, був... Походу, він був насправді в цих... В Божественному синдикаті. Блін. Якось я поплутав трошки, мінімально. Коротше, зараз проведемо експеримент з гусінню і з алкалоїдом. Щоб зрозуміти, що вони робили. Побачимо, що з цього вийде. Все ще я не можу дещо пов'язати, блін. Так. Вот, шафа з хімікатами, але зараз я можу взяти алкалоїд. The same as in the bottle we found in the bushes at Kew Gardens. Perfect, Watson. We can begin our experiment. Можемо починати безпосередньо тут, чи маємо їхати на Бейкер-стріт? That would be enough. Да, цього вистачить, але їдемо на Бейкер-стріт, ясно. Давайте проїдемось. Вимагає аналізу. Ці рослини є смертельними. Флорем діаболіка, якщо вам цікаво, я був знайшов безпосередньо ось тут. Є закопана хімічна колба. Гусінь. Ну, типа, я вам ще раз покажу, де я знайшов. Вон тут був прохід сюди. От якраз ця рослина, яка була там заникана, на виставці отут стояла флорами, ця діаболіка, блін. Отут от. Тут 3 їх було. Так що да. Так. Бейкер-стріт. 221Б, будь ласка, як можна швидше. Шофер. Кебу. Жаль, вони зараз на конях, да? Ці кеби. Прикольно. Так. Давайте проведемо дослід. I imagine that one of these plants would be capable of releasing a toxic vapor. I need to find out. Блін, а чого ти не забрав таблички? Я забув, begin саме now. права. Watson, if you are at all optimistic to have dinner this evening, then I'd recommend that you put on. Хто спалив маску? Хто спалив вилиману ручку? Хто? Ну, я думаю, що це... This is a strange and unusual plant. Я впевнений, що це вся флорем діаболіка, я знаєш, пам'ятаю. A carnivorous plant. Хижа рослина. A prickly plant. Колюча. Ну, дивись, тут спори, блін, прям очевидно, що це вона. Покласти. Що я знаю? Беремо алкоголь. А що ми маємо зробити? Що булавка робить? Колю шпилькою. No reaction. Опа. It appears to have fallen inactive after being disturbed. Прикольно. My word. It shot a spike at me after I stabbed it with a pin. I imagine that its reaction would be ferocious if I increased the strength. Це рослини, блін, да? Жесть. Цікаво. My. Та добре, я вже прикалуюсь. Так, реакції ніякої немає, окей. Добре, шпильку можна покласти. Так, тепер давай гусінь. Якщо я тут покладу, нічого не буде. Вона взяла і схавала. Нічого собі вона щаслива. Як вона тої пальці не відкусила? До сих пір. Як тут цікаво. I find the behavior of predators utterly fascinating. Мені теж подобається, а тут? Все, просто бере. How interesting. What a strong and effective defensive mechanism. Дивіться на цю. Між собою зараз вони цей буде. Прикольно, алкалоїд. Давай з цієї сторони йти. Ця ховається. This plant becomes inactive after being drenched with alkaloid. Ця This plant becomes inactive after being drenched with alkaloid. так само, а ця зараз буде давати випари. It appears to open after being soaked with alkaloid.
і випускаю цю It фігню. closed again. I believe I saw a small cloud of gas. I wonder what secrets this plant is hiding. Perhaps if we agitate it to a greater extent whilst it is opened, it will reveal a little more. I am interested in what might occur if the prickly plant should shoot at it. Поняв. А можна їх міняти місцями? It appears to open after... Да. Ні. Я поняв, що він хоче зробити. Зараз чекай, треба тільки. My. Не в мене. А як мені так зробити, щоб вона вистрілила ту шупами, але... This plant seems to have had... Ну да. А. Понял. Просто. Ну да. А вона. Toxic gas with spores. Extraordinary. Ну да. Провітрили, блін, кімнату після цього. The plants would be capable of killing only if they were directly next to the victim and stimulated at precisely the right moment. Та. Let us take our caterpillars to the colonial collection room. We may see things more clearly there. It is too early, Watson. Our suspects will be there. Let us investigate Kew Gardens one more time and ask some questions. Давайте. Продовжити розслідування в садах К'ю. Дізнатися, як спровокувати смертоносні рослини. Розпитайте ось цих підозрюваних. Угу. Так. Від вас було двоє. Певні рослини необхідно було розняти поруч із жертвою і спровокувати конкретний момент. А це ще й розумієш, не точно не пацан. Баба або, ну, дівчинка або, ну, жінка або, ну, дівчина або, зразу, або той, мужик. Але дівчині не було сенсу, бо він її забезпечив. Ні, ну це точно не секта це. Цей от Альберт. Альберт недосвідчений. Ну. Але ці White який сенс. Да, от вона мало достатньо, але ще не будемо спішити. Не будемо спішити. Погнали поки що, да? Ну все-таки. Ну да. Всіх трьох розпитаємо зараз. Зробимо висновки. Справа розкрита. Я не знаю, я ставлю більше на того мужика. Він мав мотив. Дівчина його не мала. Хоча просто коли пацан почав її забезпечувати, то може й... Типа батя їй там не потрібен, то його. Can you tell me if you saw Mr. Montague Dunn on the day of his death? Yes, of course. I met him, and we went to see Albert, his son, at around 9:30. He appeared quite calm. What were you doing on the morning of the accident? After paying multiple visits to Albert, I had a little talk with Miss White. Then I returned to my desk to complete some paperwork. Suddenly I observed that Mr. Dunn was not feeling well, so I ran immediately to fetch Albert. I clearly remember that it was around 10:30, for I was late that morning. Thank you, Mr. Hamish. We shall continue our investigation.
знаю, наразі ще поки що нічого не можу сказати. Треба всіх почути. Треба всіх почути. Your father's death does seem highly suspicious. What were your movements here on that day? Suspicious. Well, I was working in the seed house, taking care of Lysa something, or Lear Pontus, or... No, wait. Ah, these Latin names. And I spent so many hours trying to memorize them. Did you see your father that day? Yes, he came here with Mr. Hamish for his weekly visit. There was nothing unusual about that. And then? Nothing. They stepped out to the backyard. It was perhaps 20 minutes before 10 o'clock. Then about 10 minutes later, I saw my father heading for the dry tropics room while Mr. Hamish returned here. And Mr. Hamish and Miss White, what were they both doing that morning? Mr. Hamish visited me a couple of times. I also saw him returning from talking with Miss White, and that was at 10 minutes past 10. But then he ran back here to me to tell me that my father was feeling unwell. We hurried across to the water lily room, and I found my father lying dead on the floor. Да, він міг бачити. Oh my God. Thank you, young man. We shall see you again soon. Все ще недостатньо. Так. White. Can you tell me what Mr. Dunn was doing upon the day of his death? I can, but there is nothing very special to say. I was in the laboratory when I saw Mr. Dunn heading towards me. Tuesday is the day of his weekly visit. It was supposed to be at 9, but he was 10 minutes late. Ти казав as usual. 9:30. And then? Well, he came in to say good morning. Then I saw him spend 2 or 3 minutes by the plants outside the laboratory. After that, he ran out in the direction of the nursery, where Mr. Hamish was working. He was always in a rush during the inspection, you see. I would pity anyone who stood in his way. And that was the last time you saw him? Yes. I stayed in the laboratory until 20 minutes to 11, when I heard the cries of Albert and Mr. Hamish from the large glass Аж house. 10:40? I joined them as soon as I Дуже could, довго. for I knew that something must be very wrong. What exactly were you doing in the laboratory? I was recording an experiment for my thesis. А про що? I only stopped my work once when Mr. Hamish visited me briefly around 10 o'clock. You say you were recording an experiment when the tragedy occurred. Да, можете, будь ласка? Might I listen to the roll? Well, certainly. Please do. You will find it in the laboratory. О, на кінець number то 320. телеграф, господи. Мене так, ну, не телеграф, а Thank you, фонограф. Так мене гриз він. Everyone has gone, Holmes. The way is clear. Чо? Не поняв. Тобто, а коли шлях не був вільний? Стоп, в лабораторії під номером 320, ЛБ. Та що? Що видно? Вдихай спори. Прикидай свій бюст. Ні. Де? Я хочу до кінця подивитися. Вдихай спори. Прикидай свій бюст. Кімната закрита. Все. Щітка відкрита. Що? Зверху, з решітки щось. Де пробую виламати двері.
When Montague Dunn was standing close by the plants, the caterpillars were released and caused the deadly spores to activate. Panicking, and likely already half asphyxiated, Montague Dunn started back and knocked over the bust. He rushed to the door, but it was locked. He had to force it open with his shoulder. We already know the outcome. Montague Dunn collapsed and died not far from the pool. Well, it is time to perform our experiments on the ventilation system. Я про неї від початку самого говорю. А мені ще в лабораторії треба знайти штуку під номером 320. The caterpillars could only fall from the ventilation duct. Our caterpillars are in place. I'll activate the ventilation system so that they fall down. Watson, stay here and observe. All right, Holmes. Та я пам'ятаю, куди воно веде, та вентиляційна система. Аж посвідчено. Цікаво, чи я тут просто де треба вийду зараз. Ні, здається, не дуже. То вже. Хоча. Лабораторію заодно заскочу. Лабораторію під номером 320. Часом не про отруєних рослин, га? Хлопчику допомогти. Так, під номером 320. О. Here it is. Та хай там постоїть. 320. Так, ану. These plants, classified as shrubs or grasses, have adapted to their arid environment due to a system of underground roots. This recording seems very long. It is unnecessary to listen to all of it. Miss White was in the laboratory, as she told us. Як і те, що вони не отруйні, блін, ідіот. Ладно, добре, Шерлока так назад не буду. Суть в тому, що цей... Ой. Суть в тому, що не то, що вона була в лабораторії, а то, що вона вивчала не неотруєні рослини, а якісь чагарники і трави. Чагарники і трави, ну, коротше, ви поняли. Cylinder Records. Да. Тобто це не вона. Ну все, лишається лише цей от чувак. Який міг дізнався. Все, тобто точно той не винен, точно той. Я зараз сам дійду, я пам'ятаю, де таке. Надіюсь. Окей. Ладно. Вентиляція. Це ж тут? Ну. О. Живлення. The power is on. Далі... Певно, передачу треба зробити, а потім вже стартер. The engine has stopped. Я нічого зробив, це інженер-механік. The ventilation system is working. Та для чого мені... Типа... Ти ж по цьому всьому. This is one of the outlets of the ventilation system. Ну... From here, we are unable to see the interior of the Colonial Collection Room. Так, звідси ми не можемо побачити. Тут корабель і Альберт. Ну, коротше, все, що пацан не виновен. Далі йдемо. Далі. Так, йдемо. Зараз до дівчини дійдемо. Суть. Там. От. Excellent. This ventilation fan is working. Let us see if I can activate the other one. Да, от тут працював цей чувак. Геміш. І Хеміш. Звідси We can видно. see the interior of the Colonial Collection Вон Room. Ватсон. Чудово. Ну і все, і тепер. Да, мені. Мені ж в той павільйон, да?
Є. Зараз пройдемо. Ця штука мені не дуже потрібна, це відгалуження. Не актуальне мені. Тут зараз буде Dry Tropics, да. Це очевидно, що там буде один єдиний той чувак. Винуватий. Да. Ну що, Ватсон? Now we need to see if we can activate the fans from Mr. Hamish's and... А, фак, я пропустив біля Альберта. Камон. Зараза. Чи навпаки Хеміша. Блін, я неуважний. Стоп, я був включив вентилятор Хеміша. О, чорт. Пропустив щось. Як я так неуважний? Я навали пропустив, да? Давай ще разок. Seed House і тут... Да, вон я пропустив. Тут Альберт. Perfect. Now I just need to find Watson to check the result. Ну. О боже, дякую тобі, гра. It works perfectly, Holmes. Bravo. Now, if you could just help me to get rid of these caterpillars. Perfect. Now we know how the murder of Montague Dunn was carried out. By activating both Albert's and Mr. Hamish's fans. But only from Mr. Hamish's workplace would it be possible to see Да. when Montague Dunn entered the Colonial Collection Room. Да. Да. What should we do next, Holmes? Походу... Спровокувати сонцеве гусень лише з робочим Мартина. Це єдине місце, яке було... Павільйон з колоніальною колекцією. Поруч жертви, да. Коротше... Тут. Хтось вкрав... Я не знаю, чи це раніше, чи ні. Да. Ну, недостатньо, да, тому що вона недостатньо. Та де? Ні. Крім смертоносних, вони не зможуть... Він ж десь раз сказав, що він не зміг знайти частину. Ну, да. Альберт недосвідчений. Можливість Хеміша. Да. Мотив Хеміша, да. Секта непричетна. Переходу Хеміша. Да. Видний Хеміш. Це мій бути має відома можливість використати божественного синдикату і впакувати їх із свого робочого місця. Ну да. Заарештуйте Мартіна Хеміша. А це рахується як завдання. Це очевидно, що він... Let's go to Scotland Yard. Щоб заарештувати Мартіна Хеміша? З'ясуйте, хто вбив? Зв'язіться з Лестридом спеціально ж? Розкажуть іти до Скотланд-Ярду, то йдемо до Скотланд-Ярду. Я нічого, самі ми не могли з Мартіном Хемішем. І чого це так виглядає, ніби як... Не кінець, знаєте, так нелогічно якось. Здорово. Inspector, I believe that Martin Hamish is guilty of the Так. murder of Montague Dunn. Я так вважаю. Aha, I knew it. I'll send the lads around. Але це to дуже arrest незвичайно якось. Very good. I shall wait to hear from you. Якийсь моральний вибір не можна зробити. Нічого. Ніби це не кінець, знаєте? Ніби це якесь завдання таке, але не кінцеве.
Давайте подивимось зараз, чим це все. Inspector, I came here as quickly as I could. Martin Hamish is in the large glass house. There's no need to hurry. Чого? А, може вже виконано. Martin Hamish. What should Містер Холмс. Mr. Holmes? what should we do? Що, пішли в оранжерею, що? Все, розглянуто, перевірено. Здорово, пацан. А, нема. Що він там, втопився чи повісився? Holmes, my God! Yes. We found him like that. Our messing around with the ventilation system didn't go unnoticed. Mr. Hamish realized that we knew. Inspector, could you arrange the body, please? I should like to examine it. Ноги. Щось здогадався. Holmes, his left shoe is unique. This anomaly is often a characteristic of... A club foot. Bravo, Watson. That is the key element of this case. Чого? Чого? Типа він слід був лишив там такий, да, підозрілий? The mark around the neck is very visible. He died instantly. Він зламав собі шию, а не задихався. Лист. І я, напевно, не буду винятком, я маю сполучити. Прощавайте. То справу розкрито? Мартін дізнався близько перспективи. Що ноги в стіну. І... А, бля. Він був спільник разом з цими. З... синдикатом, походу. Не міг би бігти, не зміг би пробігти і закрити цього. Давайте поговоримо. Це цікаво. What should we do next, Holmes? Говорити з Лестрадом. Чи Лестрейд, а ну зачекай. Інспектор. Просто. Something about this rings very oddly. Why do you say that, Mr. Holmes? Why? Because of Mr. Hamish's club foot. Oh, I deserve to be kicked from here to Charing Cross. I should have noticed it. But, Mr. Holmes, I can't see why. Спільник. No, I don't suppose you do. You must recall that Mr. Dunn was locked inside the Colonial Collection Room by the murderer. If it was Mr. Hamish, he would have had to run up to his workplace to trigger the fan situated above it, taking into consideration the condition of his foot. Well, it is still possible. Perhaps, but it is rather strange that such a person as Mr. Hamish decided to base his plan on the speed of his gait. You mean to say that somebody helped him? So the suicide is questionable? Correct. Mr. Hamish accuses only himself in his letter, and so the investigation stops. Possibly an accomplice, then? That idea had not occurred to me, Mr. Holmes. I have another idea, Inspector. Thanks to the testimony that we have collected, we are able to rebuild the events as they took place that day. With a timeline, such as we did in the Jack the Ripper case. Precisely. The map at the entrance of Kew Gardens should help us with our timeline. Давай. Фіга собі, це цікаво, Let us народ. analyze Це the facts закрутили. and statements, so that we may recreate the events of that morning. Вау, це цікаво. Добре. Оце я хотів. Боже, як це зручно, як це круто. Фух, поїхали, так. Що таке карта? Події. РЛ карта, хронологія. Запустити події. Значить так. Мартін Хеміш.
і Монтагю Дан зайшли до Альберта на 9:30. Альберт зустрічає Монтагю Дана та сховище насіння. На 9:30. Куди це поставити? Десь хвилин на 11. Так, Мартін, Хеміш і Монтагю Дан, да-да-да. Монтагю Дан і Хеміш вийшли на задній двір. Приблизно за 20 хвилин до 10, за 10 хвилин Дан продовжив огляд сухих трав, сховища насіння, якщо до 10. Альберт будував сховище насіння весь ранок. Бачив, як 10 відмова, обіцяю 10 хвилин на 11. Фак, не розумів, то весело. Добре, так, ще раз. Мартін, Хеміш і Монтагю Дан зійшли до Альберта. Альберт зустрічає 9:50. Сховищі насіння, боже, переклад. Монтагю Дан і Хеміш за 20 хвилин до 10. Дан продовжує Дан сухих трав, Хеміш повернувся у сховище насіння. Хеміш повернувся у сховище насіння. Після розмови з Вайт. Сховище насіння. Хеміш. Мартін Хеміш розмовляє з Міс Вайт о 10-й. Міс Вайт перебувала в лабораторії за 10 хвилин до 17-ї. Вона помітила Хеміша. Оце ультра цікаво, це ультра круто. От, Міс Вайт говорить з Мартіном Хеміш в лабораторії. В лабораторії в 10-й. Вони спілкуються. І диви, це ось синє-зелене, воно підказує, куди класти. Тоже. Хеміш прибіг до Альберта. Пів на 11. Хеміш прибіг до Альберта. Альберт бачить Хеміш продається від Міс Вайт. Хеміш прибіг до Альберта, як тільки побачив, що Монтагу Дану погано. Це що? Монтего, Дан і Хеміш йдуть на задній двір. Монтаго, Дан і Хеміш вийшли на задній двір. Значить, о 9:50. Боже, як це круто. Це такий кайф. Мартін, Хеміш і Монтаго Дан до Альберта на 9:10. Монтаго, Дан і Хеміш вийшли на задній приблизно за 20 хвилин до 10. Вони вийшли на задній двір приблизно за 10 хвилин до 10-ї. За 10 хвилин Дан продовжив огляд в сухих тропіках. От. Дан. Огляд в сухих тропіках за 10 хвилин. Хеміш повернувся у сховище насіння в цей момент. Круто. Мартін Хеміш розмовляє з Міс Вайт. Міс Вайт 10, без провалу і 20 хвилин до. Відноситься до них. Хеміш прибіг до Альберта, як тільки побачив, що Монтаго Дан Хеміш було приблизно 10:50. Після розмови, як Альберт
Чекай, Хеміш, Альберт бачить, як Хеміш повертається від міс Вайт, а вони спілкувалися який? Мартін Хеміш розмовляв з міс Вайт о 10-й. Міс Вайт говорить з Мартіном Хеміш. Альберт бачить, як Хеміш повертається від міс Вайт. Як це цікаво, блін, і важко. Це що? Міс Вайт приєднується до Хеміша та Альберта. А карта мені щось дасть взагалі це? На карті? Таке. Не дуже. Якщо я його захочу, ну так чисто. Раді інтересу, да? Типа. Я понял. Ладно, це цікавіше так робити. Та відмотай назад мені. Ну, коротше, а що тут за якась рисочка? Так. Міс Вайт приєднується до Хеміша та Альберта в залі з ліліями. От коли він повертається після розмови, він з нею балакає. А скільки вони спілкувалися? Хвилин 10 десь, напевно? Добре, Мартін Хеміш розмовляє з міс Вайт о 10. Міс Вайт провела в лабораторії. В лабораторії до часу за 20 хвилин до 11. Тобто в цей час, за 20 хвилин до 11, вона приєднується до цих двох. Далі. Він бачив, як Хеміш повертався в 10 хвилин на 11. 10 хвилин на 11. Ага, значить він спілкувався з нею 10 хвилин. 10 хвилин на 11. Після розмови 10 хвилин на 11. Альберт бачить, як Хеміш повертається від міс Вайт. Він бачить безпосередньо коли? В цей момент? Тепер коли ти дусишся. (10:30 чи що? Дивимось. Мартін, Хеміш, Мотагу, Дан зайшли до Альберта на 9:50. Вот. Альберт вже видає хавище насіння. Далі. Монтагю, Дан і Хеміш вийшли на задній двір приблизно за 20 хвилин до 10. За 10 хвилин Дан продовжив огляд у сховищі насіння. Дан продовжив огляд у сухих тропіках. Хеміш повернувся у сховище насіння. Мартін Хеміш розмовляв з місіс Вайт о 10. Хеміш розмовляв з місіс Вайт о 10. Далі. Місіс Вайт перебувала в лабораторії аж за 20 хвилин до 11. Потім вона помітила Хеміша і приєдналась до них. От вона приєдналась, да. Хеміш прибіг до Альберта, як тільки Мотагу погано. Що було приблизно о 10:50. Ага, от о пів. Йому було погано о 10:50. От його Дан отруєний. Значить, Хеміш прибіг до Альберта, як тільки бачив, що Монтану Дану погано. А цей бачить... Оно. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Пішли до чоловіка, пішли в світхаус. Пішли, побалакали, розійшлися, і дивиться, такий хоп-хоп-хоп. І це сюди побачив. О боже, чуваку погано, блін, пішли з чуваком, ей, Let us summarize. Montague Dunn was poisoned inside the Colonial Collection Room. О He 10:20. forced open the door, which means that someone locked him inside there at 10:20. Martin Hamish was last seen at 10:10. This means that he has approximately 10 minutes to lock the door of the Colonial Collection Room. Given that he was club-footed, it is doubtful.
Albert also has 10 minutes to lock the door of the Colonial Collection Room, which is quite enough time. Miss White was last seen at 10 o'clock, which means that she had approximately 20 minutes to lock the door. More than enough time. Perfect, Watson. Now, let us ascertain who assisted Martin Hamish in killing Montague Dunn. Хто? Складіть хронологію вбивства. Я її склав. Спільник Мартіна Хеміша. Визначте особу спільника. Блін, так то просто. Кого мені? Всі його знає. Фак. І хто це міг бути? Як хлопець, так і дівчина могла бути. Let us summarize. Montague Dunn was poisoned inside the Colonial Collection Room. He forced open the door, which means that someone locked him inside there at 10:20. Martin Hamish was last seen at 10:10. This means that he has approximately 10 minutes to lock the door of the Colonial Collection Room. Given that he was club-footed, it is doubtful. Albert also has 10 minutes to lock the door of the Colonial Collection Room, which is quite enough time. Miss White was last seen at 10 o'clock, which means that she had approximately 20 minutes to lock the door. More than enough time. Perfect, Watson. Now, let us ascertain who assisted Martin Hamish in А як killing це Montague з'ясувати? Dunn. Що серйозно? Походу я... Хеміш Альберт, я думаю, треба зробити, так? І Хеміш... Ой, блін. Хеміш Вайт, да. Все. Час робити висновок. Мартін Хеміш Альберт не були спільні. До речі, було 10 хвилин. Тут. Ні, ну 20 хвилин це досить багато. Але який сенс? Її соціальне становище залежало від цього. Навіть не причетна. Вона залежала від... Але Альберту для чого батю вбивати? Ну Альберт ведь заринений. Зариганий, кажу. А для чого? Вбити батю для чого? А не можна... Альберт не причетний. Вайт не причетна.
Секту, коротше. Блін. Типа, що секта була спільником цього чувака. Я думаю, що секта була спільником Хеміша. Так, тепер ні. Для чого? Альберт вбивати? Це... Та я маю вже всі докази, ж тут немає нікого питати, чи що? Ну тут... Ну він весь заплаканий. Я не знаю, народ. Я чесно сказати не знаю. Ну він би сам не встиг, а становище Вайт залежало від становища цього. І не було сенсу його вбивати. What happened, Inspector? It's all over now, lad. There is no use denying it. We know that you murdered your father. Patricide by plant poisoning. Very alliterative. What? You're mad. I didn't do it. I don't know anything about botany. No! Ага, круто, блядь. Ще одна всрата справа. Ну... Ну да. Що, дівчина? Ну, типа, а для чого нам, блін, хвилин 20 тільки що говорили, що через клашеногість 10 разів повторювали, він не міг сам добігти. В цій взагалі не було жодних мотивів його вбивати. Жодних. Він їй давав гроші, він їй тут дозволяв вчитися. Давай ще. Давай, Вайт, боже. Він її кинув? Він її кинув хіба? Хіба? Він хіба її кинув? Він її не кинув. Там же, типа, навіть Шерлок... Він не встиг цей лист її надіслати навіть. Цей лист до неї навіть не прийшов. Я її заарештую, типа, я думаю, що це неправда. Бляха. Якось тупо дуже. Для чого, блін, вже коли я знайшов цього ледь Хеміша в кінці кінців, мені про цю клишоногість, блін, додавати в кінці, ну. Ще каєфно було складати типу це з часом, коли, типу. Але... But Holmes, how can you be certain that we'll find Miss White here? It is obvious, Watson. Just use your brain. I am using it. I do use it. Now that the rope has tightened around Martin Hamish, Miss White must act to erase all traces of her implication. After the suicide of her accomplice, there is one final trace remaining, the deadly plants of the Divine Syndicate. She will be there,
Це Very правильно. Shall we go? Чого, бо він Just one ж її не moment. кинув. Now listen to me, Watson. I shall see her alone. You will conceal yourself behind her. Quietly. Whatever are you planning? Ну ні, ну я Nothing морально spectacular. добре. The impulses of women Mhm. have always been a mystery to me. But she is a bold one, and so we must be cautious. All right. You can count on me, Holmes. Для мене теж мотив жінки загадковий, це і просто є... Який розрив? Він ж там не було розриву. Mr. Holmes, good day to you. You do not seem surprised, Miss White. Well, I was expecting you. Not for too long, I believe. So please tell me, as it is still unclear, who planned the murder? Was it you? You were wrong, Mr. Holmes. It was Martin Hamish, then. You managed to convince him to take on a more prominent role. You could not be further from the truth. You think that you can fool me? You don't care what I think. It is difficult to care about someone who is capable of pushing a man to his suicide. It is over, Miss White. The police will be here any minute. Over, perhaps. One moment you were here, and the next, you were on the other side. The other side? No! Stop! I beg you not to do this, Miss White. Don't come any closer. Який є? Please remain calm. We can help you. Not one step further. Don't try to stop me. Stop this foolishness. You cannot truly want to die. No, it's too late. Ні. Як? Я натиснув! Ти що, тупий? Я натиснув! Ти що, ідіот? Я навівся і натиснув. This is tragic, Holmes. Are you able to do it? Злий жах. I'm afraid not. The poison has been fulgurating her heart Я натиснув! instantly, poor child. Я не можу, ці тупорилі квіктаймі івенти. Тупорила кінцівка, бо тому що, походу, це кривий переклад знову ж таки. Все про кривий переклад винуватий. На. Ну. Можна чекати? Я хочу спробувати її врятувати. Я хочу її врятувати. Ну я так чисто виберу інший варіант, просто раді інтересу і так ні на що не впливає. Але, типа, якщо виберу... Ну, типа, я і моральний вирок зроблю інакше. Ще тупо, блін. Як там? Виправдаться? А що я мав робити? Червоним там горіло. Може, коли не червоним треба натискати, блін. Чого мені про це не кажуть ніде? Коли ці квіктайм івенти, блін, ці... Ще раз ці тільки в кінці. Глав тут, все. But Holmes, how can you be certain that... А можна? It is obvious. Now that the rope has tied... After the suit... Very good. Shall we go? Just one moment. What? Nothing spectacular. All right. Не. Mr. Holmes, good day to you. You do not seem surprised, Miss White. Well, I was expecting you. Not for Блін, too може long, надати I листів believe. треба було подивитися. So please Може tell написала me, батькам as it після того, is як still дійсно unclear, порвала, але це не факт. Who planned the murder? Was it you? You were wrong. It was Martin Hamish, then. You managed to convince him to take on a more prominent role. You could not be further from the truth. You think that you can fool me? You don't... I am not. You are a young and Молодець. brilliant А, він не звинувачує. trapped in a dull and hostile world. Life has never been easy. Men, in particular. А, то ж інший діалог. You... It is hopeless. Indeed. Well, it may be true that I cannot yet change the world, but I can spare your life. My life. There is nothing left to save. I have lost everything. Do you hear me? Everything! And you. You were just like all the others. You would abuse and take advantage of a vulnerable woman. I hardly think so. Now just listen to me.
I've tried so hard, but I have had enough. Miss White, no! I beg you not to do this, Miss White. Don't come any closer. Dora, киньте Please фигню. remain calm. We can help you. Not one step further. Don't try to stop me. Stop this foolishness. You cannot truly want to die. No, it's too late. Куда наводитесь просто? What the fuck? Мені... Я навіть не встиг натиснути. А, боже, як тупо. Добре, давай ще раз. Бла-бла-бла-бла-бла. Все, останній раз. Я хочу. На. Не знаю, останній раз спробую, а потім, якщо не вийде, то просто скіпну, типу, щоб вона жива була. Бо ми вже знаємо, як буде кінець, а я просто показую гру зі всіх сторін. Да, я спеціально завалив, щоб вам показати трошки різноманітність. То я зразу розв'язую справу і не цікаво ж, типу, всі касцени треба побачити, правда? Давай. Тепер знову. Скіпати, боже, які владайські відео в мене будуть. But how... Да, ми це чули. Да уж. I beg you not to do this, Miss White. Don't come any closer. Please remain calm. We can help you. Not one step further. Don't try to stop me. Розслабся сюди. Що ти така напружена? Stop this foolishness. You cannot truly want to die. No, it's too late. Це ти хочеш. Там вікно. Мінімально просто. Well done, Watson. She was not faking. Miss White, you have no right to take your own life. Dr. Watson? Did you just save me? Or worse? Не навпаки, а чи навіть гірше. Ну все, мене це рішення приймає, да, вона є спільницею, круто, блін. Я не знав, що вона розірвала. Самаритянин. Моральний вибір. Ну я спочатку її хотів задушити і вбити взагалі-то. Я і зараз вважаю, що її треба задушити. Типа її вбити. Прогулянка в місячному світлі. Пропустили правді лазі, бла-бла. Я і зараз думаю, що типу... Розбити це і тупо вбити і так брати всіх вбивати нафіг насмерть. Ні, це неправильно. Where are you going, Holmes? Як би не Have you щастило. been invited somewhere? We have been invited, Watson, We have. Where to? to the Baker Street Irregulars' annual dinner. They sent us an invitation. It is on the table. Не A чупар. dinner? Що? How could those street urchins afford anything like that? I can't understand your interest in them, Holmes. They're dirty. They wouldn't hesitate to steal your wallet. They... Watson, you should be excited. It is a secret dinner. Its location changes every year. Read the menu. Sounds mouth-watering. All right. We, the secret police of Baker Street, invite you, Sherlock Holmes, and Dr. Watson to our annual dinner. Menu, entree, frozen rat head salad. Is this a joke? Not at all. Pray continue. Main course, sow's udder in Danny Nutcracker's way. Ah, sounds disgusting, Holmes. Hedgehog goulash. Street turnips in homemade juice. And it goes on. Ah, I can hear them on the stairs now. Oh, we can't go there. We can't eat that. Watson, you'll hurt the feelings of those poor children. We have to go. Oh, Mr. Holmes. It is fine, Mrs. Hudson. Mr. Holmes! Wiggins,
Dr. Watson is getting ready. He will be delighted to join us. You don't look well, my young man. Is there something wrong? Don't tell me the dinner is cancelled. Mr. Holmes is my brother Leighton. He's in a prison cell. They say he's killed 2 men. You have to help us, Mr. Holmes, because I know he didn't do it. Where is he now? From what I've heard, they took him to the yard, and they gave him a good beating already. You know what they're like. They'll hang him. They won't look any further. Holmes, we have to help him. Well, and forget about the dinner. Wiggins, I'll take the case. You're fantastic, Mr. Holmes. I'll be waiting for you at the crime scene. You'll be there, right? It's on Half Moon Street in Whitechapel. Very well. Добре, народ. Я думаю, що година цього ж дуже цілком ніж багато достатньо. Ну от вона. Драма в Kew Gardens. Ми зробили. І в нас є... О боже, справедливо рослину садівків. Я б її не лишав в себе. Ну вже. Я на цьому всім дякую за перегляд. Зустрінемось в наступній серії. Як там наша дама? Блін, та коли вже вона міняється? От, я на цьому всім дякую за перегляд. Holmes, poor little Wiggins needs our help. Я бажаю вам всім удачі і зустрінемось в наступному. Це вже буде, я думаю, я так здогадуюсь, останнє розслідування. Ну да. От. У нас вже було таке маленьке там. Так само, тут 4, тут за 3. Ні, таких ще маленьких, у нас, здається, не було розслідувань. Так що на цьому всім дякую за перегляд, бажаю всім удачі і па-па.